Вітаю вас на каналі Світ Казок. Казки по телефону Написав Джані Родарі. Продовження Смерть короля. Якось помирав один король. Лежить він і звідчою сам до себе промовляє. Невже мені всевладному королю доведеться вмерти? Та де ж мої ворожбити? Чому вони не рятують мене? А ворожбити з великого ляку всі порозбігалися. Лишився тільки один старий ворожбит, і якому ніхто не йняв віри, бо був він дивакуватий і навіть трохи божевільний. Гаразд, порятую тебе від смерті, сказав він. Але на один день ти мусиш посадити на свій трон дуже схожу на тебе людину, яка потім помре замість тебе. Негайно по всьому королівству було оголошено всім схожим на короля прибути за добу до королівського двору, бо інакше їх смерть чекає. Багато людей зійшлося на королівський двір. В одного борода, як у короля, а ніс трошки довший. Вдруге ніс коротший, таких ворожбит одразу відпускав додому. Інші були схожі на короля як один апельсин на інший, але ворожбит і тих відпускав, бо їм або зуба бракувало, або на спині були родимі плями. Отак ти всіх повідпускаєш, сказав йому король. Давай хоч одного випробуємо. Не буде з них пуття, шкода праці. Твердив своє ворожбит. Якось увечері король з ворожбитом вийшли на вежу. Раптом ворожбит вигукнув Дивись, он той чоловік, схожий на тебе, як викопаний, і показав на кульгавого, підсліпуватого, замурзаного і вкритого коростою жебрака. Отакої. образився король. Та ми ж нітрохи не схожі. А на мою думку. Сказав ворожбит, смертельно хворого короля можна порівняти лише з найубогішим, найнещаснішим бідолахою. Не гаючи часу, перебирайся в жебраків одяг, посади його на трон і ти врятований. Та король не хотів визнати, що він схожий на жебрака. Розгнівався він, повернувся в палац, надягнув корону, взяв скипетер. І того ж таки вечора помер. Хвалькувата миша. Стара бібліотечна миша вряди годи ходила в гості до своїх двоюрідних сестер, що жили на високому горищі і мало тямили в земних справах. Які ж бо ви не вігласи, казала миша своїм сумирним родичам. Мабуть, і читати не вмієте. Куди нам до тебе рівнятися, зітхали сестри. От чи їли ви коли-небудь кота? Де вже нам? У нас не миші котів, а коти мишей їдять. Ой, які ж ви недотепи! Я вже не одного кота з'їла. І скажу вам правду, що жоден не встиг навіть зойкнути. А чим від них ткнуло? Здається, папером і фарбою. Та з'їсти кота то пусте, а от чи доводилось вам собаку їсти? Крий Боже, я саме вчора з'їла одного пса, завбільшки такого, як вовк, та ще й з іклами. Схрумала його за іграшки, навіть не ойкнув. А чим він пахнув? Папером, а носорога ви коли-небудь їли? Де там? Ми того носорога навіть не бачили. Який він? Схожий на парміджанський чи горгондольський сир? Схожий на носорога, звісно, а верблюда, ченця, принцесу, ялинку викуштували? В цю хвилину, де не взявся кіт. Він сидів за скринею, прислухаючись до мишучої розмови. Кіт був не мальований, а справжній, вусатий і з пазурами. Мишенята дременули в нірку, бібліотечна ж миша з несподіванки заклякла на місці, ставши на задні лапки. Зловив кіт мишу і питається То це ти котів єси? Я, ваша величносте, але ж розумієте, я в бібліотеці. Розумію, розумію, ти гризеш котів намальованих у книжках. Інколи, та й то з навчальною метою. Це діло добре, я теж люблю літературу. А чи не слід тобі навчитися дечого справжнього кота? Слід би тобі знати, що не всі коти паперові і не всіх носорогів можна загризти. На превелике щастя для бідолашної миші кіт побачив на підлозі павука і на хвильку відвернувся. Бібліотечна миша двома стрибками опинилася між книжок, а кіт мусив павуком задовільнятися. Невидимий Тоніно. Одного разу хлопчик Тоніно пішов до школи засмучений, бо не вивчив уроків і боявся, що вчитель його викличе. Ах, казав він собі. Якби я міг стати невидимим. Учитель робив перекличку. Дійшла черга до Тоніно, вчитель назвав його прізвище, та хоч Тоніно одізвався, ніхто його не почув, а вчитель навіть мовив Жаль, що Тоніно не прийшов. Я хотів його урок запитати мабуть, хлопець захворів. Будемо сподіватися, що все минеться гаразд. Тоніно відразу зміркував, що став невидимий, таки здійснилася його мрія. На радощах він так підстрибнув, що втрапив у кошик для сміття, виліз звідти і ну по класу швендяти. Тут за чуба кого смикне, там чорнило розіллє. Щинився галас, всі в класі пересварилися, кожен звинувачував свого сусіда, і ніхто й гадки не мав, що все це накоїв невидимий тоніно. Набавившись до несхочу, Тоніно вийшов зі школи і сів у тролейбус. Квитка він, звісно, не взяв, знаючи, що кондуктор його не бачить, сів на вільне місце і сидить. На наступній зупинці в тролейбу зайшла жінка з господарською сумкою і спробувала сісти на те місце, що здавалося їй вільним, але сіла тоніно на коліно і мало його не задушила. Що за химера? вигукнула вона. На це місце не можна сісти. Гляньте, кладу сумку, а вона висить у повітрі. А насправді сумка лежала на колінах у Тоніно. Зчинився гамір, пасажири почали лаяти тролейбусне управління. У центрі Тоніно вийшов із тролейбуса, подався в кондитерську і почав напихатися різними пундиками, тістечками та шоколадками. Продавчиня помітила, що тістечка зникають з прилавка, і напустилася на статечного чоловіка, який купував карамельки для старої тітки. Мовляв, це він краде тістечка. Чоловік обурився. Я злодій? Ви не знаєте, з ким говорите, ви не знаєте, хто мій батько, ви не знаєте, хто мій дід. А я й не хочу знати, відповіла продавчиня, як ви смієте ображати мого діда. І завелися вони так, що й не розборониш. Прибігла поліція. Невидимий Тоніно прошмигнув між ногами лейтенанта поліції і подався до школи, щоб зустріти своїх товаришів. Уроки саме скінчилися, і хлопці вибігли або, точніше, лавою викотилися на вулицю. Однак вони його не побачили, дарма Тоніно силкувався їх догнати, так і не пощастило йому ані посмикати Роберто за чуба, ані почастувати гуіскардо ласощами. Вони його не бачили, не чули. Дивилися крізь нього, наче він був із скла. Втомлений і сумний повернувся Тоніно додому. Мама чекала його на балконі. Я тут, мамо. вигукнув Тоніно. Та мама його не побачила і не почула і стурбовано низила очима вулицю. «Ось, дички, я тату. вигукнув Тоніно, зайшовши в кімнату, і сів на своє місце біля столу. Але тато занепокоєно мимрив. Дивно, чому його й досі немає, чи не скоїлася з ним якась біда? Я тут, я тут, мамо, тату, гукав Тоніно, та ніхто його не чув. Тоніно зарюмсав, але навіщо рюмсати, коли ніхто не бачить твоїх сліз. Не хочу я більше бути невидимим, сказав розпачливо Тоніно. Хочу, щоб мене бачив тато, щоб гримала на мене мама, щоб мене викликав до дошки вчитель, хочу гратися з друзями. Ой, як погано бути невидимим і самотнім. Пішов бідолашний Тоніно у двір, а там на лаві сидить дідусь, гріється проти сонця. Чого це ти плачеш? питає його дідусь. Хіба ви мене бачите? здивувався Тоніно. «А вже ж бачу. Щодня бачу, як ідеш до школи і вертаєшся додому. А я вас не бачив. Я це знаю. Ніхто мене не помічає. Та хіба хлоп'ята звертають увагу на самотнього старого пенсіонера? Я для вас однаково, що невидима людина. Тоніно. гукнула з балкона мама. Мамо, ти мене бачиш? А вже ж бачу, сліпа я чи що? Ходи на сюди, тато з тобою поговорить. Зараз іду, мамо, радісно вигукнув Тоніно. А ти не боїшся прочухана? спитав, усміхаючись, дідусь. Тоніно обняв дідуся за шию і поцілував. Ви мене врятували, сказав він дідусеві. Бувай здоров. відповів дідусь. Запитайко Жив собі один хлопчина, який завжди про все розпитував. Це, звичайно, добре, коли хлопець хоче все знати, та питав він про такі речі, які важко пояснити. Наприклад, чому в шухлят є столи? Люди дивилися на нього і відповідали шухляди для ложок, виделок, ножів. Я знаю, для чого шухляди, але не можу здогадатися, чому в них є столи. Люди знизували плечима і йшли собі геть. Іншим разом хлопчина питав, чому в хвостів є риби, або чому у вусів є кішки. Люди знизували плечима та йшли своє діло робити. Вже хлопчина підріс, уже й дорослий став, а все одно розпитував про такі нісенітні речі, що ніхто йому відповісти не вмів. Поселився він у хижці на високій горі і весь час бився над питаннями, записував їх у зошит, думав, гадав та ніяк не знаходив відповіді. Наприклад, він думав чому в тіні є сосна, чому хмари не пишуть букв? Чому Марки не п'ють пива? З великого напруження заболіла в нього голова, та він не кидав свого. Стрихтися він не стригся, голитися не голився, тож обріз бородою і запитав чому в бороди є обличчя? Коли він помер, то один учений відкрив, що той хлопчина з змалечко одягав шкарпетки на виворіт і жодного разу не одяг їх як слід. А тому він і не навчився ставити правильні запитання з багатьма людьми таке буває, як з тим хлопчиною. У неділю сеньор Чазара прокидався пізно. Вставши з ліжка, він надягав піжаму і довго походжав по кімнаті. Тільки об одинадцятій він заходив у ванну кімнату і, не зачиняючи дверей, починав голитися. Саме тієї хвилини чекав Франческо, шестирічний хлопчик, що дуже хотів стати лікарем-хірургом. Він брав вату, пластир, пляшечку спирту і, зайшовши у ванну кімнату, сідав на стільчик. Ну, чого тобі? запитував сеньор Чезаре, намилюючи обличчя. У будень він голився електричною бритвою, а в неділю звичайним лезом. Ну, чого тобі? Франческо мовчав, прибравши поважного вигляду і соваючись на стільчику. Ну, так чого ж тобі треба? Я тут на всякий випадок, відповів Франческо, адже ти можеш врізатися, тоді я тебе полікую. Гаразд, сказав сеньор Чезаре. тільки ти не порань себе навмисно, як минулої неділі, попереджав Франческо, бо тоді це не зарахується. Хай буде так, погодився сеньор Чезаре. Та поранити себе на самохідь було важко. Він пробував врізатись мимоволі та марно, старався бути неуважним, але дарма. Нарешті він якось поранився, і Франческо взявся до роботи. Витер краплю крові, помазав ранку йодом і приклав до неї пластир. І так щонеділі сеньор Чезара дарує своєму синові краплю крові. А Франческо переконаний, що його батько неуважний. Кришталевий Джакомо. Якось в одному далекому місці народився прозорий хлопчик. Крізь його тіло все чисто було видно, як крізь повітря чи воду. Був цей хлопчина з плоті й кісток, а здавався скляним. Однак, падаючи, він не розбивався на скалки, а тільки набував собі на лобі прозору гулю. Все було видно, і як б'ється його серце. І як плавають його думки, наче кольорові рибки в акваріумі. Одного разу, не втерпів хлопець, збрехав, і люди побачили, під його чолом заблисла вогняна кулька. Тільки но хлопець сказав правду, кулька зникла. Відтоді він ніколи не брехав. А іншим разом товариш довірив йому свою таємницю, і люди побачили, що в його грудях перекочується чорна кулька. Хлопець ріс. Став юнаком, потім дорослим. Люди вільно читали його думки, і запитуючи, вгадували відповідь раніше, ніж він розтуляв рота. Звали його Джакомо, а люди прозвали Кришталевим Джакомо. Всі дуже його любили за чесність хто знав його, той і сам ставав благороднішим. Та на лихо, владу в цій країні захопив жорстокий диктатор. Настали часи свавілля, насильств і злиднів. Кожен, хто наважувався ремствувати, зникав без сліду хто бунтувався, того розстрілювали. Бідних переслідували, принижували і всіляко ображали. Заляканий народ терпів мовчки, та Джакомо не міг мовчати, бо його думки самі за себе говорили. За його прозорим чолом, люди бачили він обурений насильствами. І засуджує диктатора. Всі нишком повторювали те, що думав Джакомо, плекаючи надію на кращі часи. Отож таран наказав арештувати кришталевого Джакомо і закинути його в найтемнішу в'язницю. Та дивна річ, стіни камери, в яку запроторили Джакомо, стіни в'язниці і зовнішні мури стали прозорі люди, проходячи повз в'язницю. Бачили Джакому і читали його думки. Вночі тюрма випромінювала навкруги яскраве світло. Тиран наказав заслонити всі вікна свого палацу та однаково не міг заснути. Кристалевий Джакомо навіть у кайданах був сильніший за тирана, бо правда сильніша за все на світі, яскравіша за сонце і могутніша від урагану. Як мавпи, подорожували. Одного дня мавпи в зоологічному саду вирішили побачити світа і подалися в мандри. От ідуть вони, йдуть, зупинилися. А одна мавпа питає Ну, що ми бачимо? Квітку, Лева, басейн тюленя і хату жирафи. Який великий світ! Дуже цікаво мандрувати. Рушили вони знову в дорогу. І зупинилися аж опівдні. А що ми зараз бачимо? Хату жирафи, басейн тюленя і клітку Лева. Який великий світ! Дуже цікаво мандрувати! Подалися вони далі і зупинилися надвечір. Що ми бачимо? Клітку Лева, хату жирафи і басейн тюленя. Який нудний цей світ. Скрізь одне й те саме. Не варто й мандрувати. А річ у тім, що мавпи подорожували у клітці, ходили навколо, як коні в каруселі. Людина, яка хотіла вкрасти колізей. Якось одному чоловікові заманулося стати єдиним власником римського колізею, і вирішив він його вкрасти. Узяв торбу, пішов до колізею і, помітивши, що сторож десь на другому боці, швиденько набрав каміння і гайда додому. Назавтра зробив так само. І так щоранку, крім неділі, Ходив до колізею по двічі й потричі, пильно стежачи, щоб вартовий його не запримітив. А в неділю чоловік відпочивав і рахував крадені камені, що купою лежали в льосі. Заповнивши льох, він наносив каміння на горище, а коли вже й там не стало місця, почав ховати каміння під диванами, в шафах, у кошиках, де складав брудну білизну. Щоразу, приходячи до колізею, чоловік оглядав його з усіх боків і в думці проказував Людям здається, що колізей не змінився, та я знаю, що ось тут він поменшав. І, витираючи під щола, виважував шмат цеглини зі сходів або висмикував каменюку із склепіння та кидав у торбу. Повз нього проходили туристи. Милувалися спорудою, роззявивши рота, а він нишком усміхався. Постривайте, скоро не стане колязею, отоді вам очі на лоба полізуть. Заходячи до крамнички і дивлячись на кольорові листівки з зображеннями величного амфітеатру, він шалено радів, а щоб приховати свою втіху, вдавав, що сякається, і сам думав: Хе-хе, кольорові листівки. Незабаром матимете та той колізей хіба що на листівках. Минали місяці, роки, крадене каміння купою лежало під ліжком, громадилося в кухні, лишивши тільки прохід між газовою плитою і умивальником, і повінця наповнювало ванну, стіни ж перетворилися на окоп, а колізей все стояв на своєму місці, жодного склепіння йому не бракувало. Якби комар взявся до руйнації, то більшої шкоди не завдав би. Бідолашного злодія на старість охопив відчай. Він задумався а що, коли я взявся не за те діло? Може, краще було б украсти баню собору святого Петра? А, ні, не кину. Раз узявся, то вже доведу справу до кінця. Носити каміння ставало йому щораз важче боліли руки, кривилися пальці, почуваючи, що смерть недалеко. Чоловік востаннє почвалав до колізею і з великою натугою вибрався сходами на верхню терасу. Надвечірнє сонце розмальовувало жовтогарячими і фіолетовими барвами стародавні руїни. Та бідолашний старий нічого не бачив. Сльози і втома заслонили йому очі. Він хотів зостатися на самотині та заважав натовп туристів. Що висловлювали різними мовами своє захоплення. Та зненацька серед людського гомону задзвенів сріблястий голосок хлопчика «Не руш! то моє, моє. І як недоречно, фальшиво звучало слово моє перед такою красою. Тепер старий це збагнув і хотів щось сказати хлопчикові, навчити його називати Моє нашим. Та вже не міг. СОБАЧЕ СЕЛИще Було колись на світі дивовижне маленьке селище. У тому селищі стояло 99 будиночків. Навколо кожного будиночка зеленів садок, обгороджений парканом з хвірткою. А за хвірткою сидів собака, що завжди гавкав. У дворі першого будиночка був пес Фідо. Який ревно охороняючи своїх господарів, шалено гавкав, коли проходив хто-небудь із мешканців інших 98 будинків, чи то чоловік, чи то жінка, чи дитина. Решта 98 псів робили так само, і вдень, і вночі собаки валували, бо завжди хтось ішов вулицею. А сеньорові з 99-го будинку, ідучи з роботи. Доводилось минати 98 вісім будинків і 98 вісім псів, що гавкали на нього, і недвозначно давали зрозуміти мовляв, залюбки пошмотували б йому штани. А уявіть собі, яка буча щинялася, коли заходив у селище чужинець. Тоді всі дев'яносто дев'ять собак гавкали в один голос Усі дев'яносто дев'ять господинь. Визирали на двір, потім квапливо ховалися в хаті, замкнувши двері на засов та похапцем затуливши вікна за візками і чекали, поки чужинець пройде мимо. Від собачого гавку, то мешканці селища поглухли і між собою майже не розмовляли. Зрештою, їм не було про що балакати. Поступово мовчазні похмурі жителі селища відучилися навіть говорити. І нарешті сталося так, що всі вони загавкали по собачому. Мабуть, їм здавалося, що вони говорять, а насправді вони гавкали так, що аж мороз ішов поза шкірою. А через те, що гавкали чоловіки, гавкали жінки та діти, 99 хатин почали скидатися на супачі буди. Хоч, на вигляд, вони були гарненькі вікна, затулені чистими завісками. На балконах зеленіла герань та інші квіти. Якось у цей край під час своїх славетних мандрів завітав Джованіно Ледачий. 99 собак влаштували йому такий собачий концерт, від якого навіть кілометровий стовп став би недорікою. Джованіно звернувся з запитанням до однієї жінки, а вона у відповідь загавкала заговорив до хлопця. Той заскаволів. Зрозуміло, сказав Джованіно, це пошесть. Пішов Джованіно на прийом до мера і промовив до нього Я маю для вас добрі ліки. По-перше, зруйнуйте всі паркани, садки ростимуть і без огорожі. По друге, поведіть собак на лови, нехай пограються, стануть лагідні. По третє, влаштуйте великий бал. І після першого вальсу знову навчитеся говорити. Тамер йому відповів Говгов. -гов". Зрозуміло, сказав Джованіно, найслабший той, хто вважає себе здоровим, і пішов собі далі. Тож уночі, коли чуєте, як десь далеко валують собаки, знайте, що це може собаки, а може, й мешканці того дивовижного маленького селища. Втеча пульчинелли. Пульчинелла був найнепосидючішою лялькою в старенькому театрі. Завжди він сварився з хазяїном, то під час вистави йому заманеться піти на прогулянку, то хазяїн дасть йому замість драматичної ролі комедійну. Сьогодні чи завтра переріжемо тузочки, сказав він Арлекінові. Як нахвалявся, так і зробив. Узяв хазяїнові ножиці. Перерізав мотузочки, які зв'язували йому голову, руки й ноги, і запропонував Арлекінові – разом. Та Арлекін ні за що не хотів розлучатися з коломбіною, а Пульчинела не мав наміру брати з собою ще й ту манірницю, через яку не раз попадав у халепу. Піду сам, вирішив Пульчинела, стрибнув на землю і накивав п'ятами. Ох, і гарно ж без тих осоружних мотозочків, думав він, ідеш собі, куди душа забажає. самотній дерев'яній ляльці світ здається величезним і страшним, а надто вночі, коли на кожному кроці чигають хижі коти, які з доброго дива ще подумають, що ти миша. Та Пучинела переконав котів, що він не миша, а справжній артист. Зрештою заховався польчинела в садочку, вмостився під парканом та й заснув. На світанку він прокинувся голодний, а їсти нема чого. Навколо самі гвоздики, тюльпани, цинії та гортензії. Все одно не здамся, сказав польчинела і, зірвавши гвоздику, заходився об'їдати пелюстки. Але пелюстки зовсім не те, що бівштекс чи смажена риба. Вони запилені і несмачні, та пульчинелі їхній смак здавався смаком волі, і тому, з'ївши дві пелюстки, пульчинела відчув себе ситим і щасливим. Надумав пульчинела в цьому садку оселитися назавжди. Притулок дала йому кресла та магнолія її цупке листя захищало від дощу, не боялося граду. Харчувався він квітами. Сьогодні гвоздикою, завтра трояндою. І хоч пульчинелі снилися гори спагетті та рівнини свіжого сиру, він не здавався. Дуже схуд пульчинела, зате став такий духмяний, що бджоли сідали на нього посмоктати нектару. Та, бувало, помацає, котра хуботком його дерев'яну голову і летить геть розчарована. Наближалася зима. Зів'ялі квіти чекали першого снігу, і бідна дерев'яна лялька не мала чого їсти. Про дальшу подорож годі було й думати. Пульчинела ледве тримався на своїх дерев'яних ногах. Помру, а не здамся, затявся Пульчинела. Садок чудове місце для вічного спочинку. Краще померти вільним, ніж жити на мотузочку, слухняно похитуючи головою. Перший сніг накрив пульчинелу м'якою білою ковдрою, а навесні він загруз у землю і над ним розквітла гвоздика. Пульчинела знову був щасливий. На моїй голові виросла квітка, думав він, чи зазнав, хто в світі більшого щастя? Пульчинела не вмер, бо ж дерев'яні ляльки не вмирають. Він ще й досі лежить у садку, хоч ніхто цього не знає. І якби вам довелося його знайти, то не прив'язуйте мотузки йому до голови. Королю чи королеві було б до того байдуже, а от пульчинела не терпить мотузки. Хатий палаци. Пішов я до притулку для старих відвідати знайомого дідуся, що все життя працював муляром. Давно ми з ним не бачилися. Подружував, запитує він мене. Еге ж, був у Парижі. У Парижі? Мені теж там довелося побувати. Вимурували ми гарний палац на самісінькому березі Сени. Не знаю, хто там зараз мешкає. А ще де ти був? Побував в Америці? В Америці. Я теж туди їздив. Давно забув уже й коли. Бував у Нью-Йорку, Буенос Айресі, Сан Пауло, Монтевідео. Будували там будинки і палаци, а в Австралії ти часом не бував? Ще ні. А я і там був, замолоду їздив туди, ще до того, як муляром став, носив відрами вапняний розчин і пересівав пісок решетом. Ми там будували вілу одному тамтешньому панові. Пригадую, він розпитував мене, як готують спагетті, записав усе до останнього слова. А в Берліні ти був? Ще ні. А я там працював, коли тебе ще на світі не було. Багато ми вивели гарних палаців, міцних будинків. Цікаво, чи вони й досі стоять? А в Алжирі ти був? А в Каїрі, в Єгипті. Оце влітку думаю поїхати. Сам побачиш, які там гарні будинки. Хоч і гріх хвалитися, але скажу, що мої стіни завжди рівні, рівнесенькі. Крізь мої дахи не протікає ані краплі дощу. То це ви за свій вікна будували силу селену будинків. Хоч і гріх хвалитися, але правди ніде діти. Таке дещо побудував людям. А собі? А собі ні. Іншим, бач, будував, а сам лишився без хати. Живу в притулку, як бачиш. Такі вже порядки заведено. Виходить, несправедливі порядки заведено. Плутана казка. Жила собі одного разу дівчинка. Звали її жовта шапочка. Ні, червона. Ой, я забув, справді, червона шапочка. покликала її мама та й каже Послухай, зелена шапочко. Та ні, червона. Ой, я забув, справді, червона. Піди до тітки Діоміри і занеси їй картопляне лушпиння. Ні, іди до бабусі та занеси її пиріжка. Ну, гаразд. Дівчинка зайшла в ліс і зустріла жирафу. Ти переплутав, зустріла вовка, а не жирафу. І вовк її питає скільки буде шість разів по вісім? Зовсім не так. Вовк її запитав, куди йдеш. Ну, твоя правда. І чорна шапочка відповіла. Це була червона шапочка. Червона, червона. Так. Червона. І вона відповіла йду на базар по баклажанний соус. Та що ти балакаєш? Вона відповіла йду до хворої бабусі, та не знає дороги. Твоя правда. І кінь сказав Який кінь? Це ж був вовк. Ой, справді вовк. І він сказав сідай на 75-й трамвай, вийди на площі Дель -Дуомо, зверни праворуч, там будуть три сходинки. А біля них лежатиме одне сольдо. Обідає сходинка, візьми сольдо і купи собі жувальну гумку. Дідусю, ти не вмієш розповідати казок. У тебе все переплутується. А жувальну гумку я хочу купити. Гаразд, на тобі сольдо. І дідусь знову взявся читати газету. Як ніс утік. Микола Гоголь розповідав про одного петербурзького носа, що виїжджав у кареті на прогулянку. Подібна чудасія сталася з одним сеньором у лавено, що на березі озера Лаго маджоре Жив той сеньор якраз біля пристані. Встав він одного ранку, зайшов у ванну кімнату поголитися, подивився на себе в дзеркало та як закричить. «Гвалт!» «Рятуйте! мій ніс пропав. І справді, там, де мав стирчати ніс, було гладеньке місце. Бідолаха вискочив на балкон у халаті. Дивиться, а його ніс спішить через площу до пристані. Потім скочив на пароплав пором і сховався між автомобілі, яких переправляли у Вербанію. Ловіть його, ловіть. закричав сеньор. Мініс утік! Гвалт грабують! Люди тільки посміхалися. Носа вкрали, а голову залишили. Кепська справа. Сеньор не мав іншої ради, як самому гнатися за втікачем. Вибіг він на вулицю і прикрив обличчя хустинкою, ніби його нежить напала. Та на лихо дістався він до пристані, коли пором уже відчалював. Сеньор відважно стрибнув у воду, хотів догнати пором, а пасажири гукали Наддай, наддай. Та пароплав уже набрав швидкості, і капітан навіть не думав чекати дивака, що спізнився. «Почекай трохи. гукнув йому матрос. За півгодини відпливає інший. Пригнічений сеньор вертався до берега. Коли це бачить, пливе його ніс. На розстеленому плащі. То ти не сів напором і тобі не соромно такі коники викидати, закричав сеньор. Ніс удавав із себе справжнього моряка, пильно дивився вперед, не обертаючись, а плащ плив собі, гойдаючись повільно на хвилях, наче медуза. Та куди це ти подався? гукнув сеньор. Ніс мовчав, і нещасливий його господар скорився долі. Приплив до берега, продерся крізь натовп проззяв, прибіг додому, замкнувся і, наказавши служниці нікого не впускати, збавляв час, роздивляючись у дзеркалі своє безносе обличчя. А невдовзі один рибалка зранку вловив у свою сітку носа втікача, що зазнав аварії посередині озера. Плащ був дірявий. Рибалка вирішив понести свою здобич на левенський базар. Сеньорова служниця прийшла на ринок по рибу і побачила носа, виставленого на показ серед риби. Та це ж ніс мого господаря. вигукнула вона. Дайте його мені. Не знаю, чий це ніс, відповів рибалка. Я його спіймав, я його й продаю. За скільки? На вагу золота. Це ж бо ніс, а не якийсь там окунь. Служниця помчала повідомити господаря Дай, скільки править, я хочу мати свого носа. Служниця підрахувала і вийшло, що потрібна купа грошей аж триньдільйон і тридцять з половиною тридцятонів тонів лір, бо ніс був таки здоровенний. Служниця мусила продати свої сережки, щоб зібрати такі гроші, а тому, що вона була дуже прихильна до свого господаря. То лише зітхнула, коли розлучалася з сережками. Купила вона того носа, загорнула його в хустину і понесла додому. Ніс поводився спокійно і не пручався навіть тоді, коли потрапив у тремтячі руки господаря. То чого ж ти втік? Що ж я тобі такого зробив? Ніс скоса подивився на господаря, скривився і промовив Но треба було струмляти в мене своїх пальців. Дорога, що нікуди не вела. За селом розходилися три дороги. Перша простягалася до моря, друга до міста, а третя вела в безвихідь. Мартіно цікавився, куди та третя все таки веде. Він розпитував, але всі відповідали одне й те саме Ота дорога. Та дорога нікуди не веде. А як далеко вона пролягає? Нікуди вона не пролягає. То чого ж її проклали? Ніхто її не прокладав, вона була завжди. І ніхто ніколи по ній не ходив? Ну, й упертий же ти вдався, ми ж тобі кажемо, що там нічого гісінько немає. Звідки, ля ви знаєте, ви ж самі там ніколи не були. Мартіно так настирливо допитувався. Що люди прозвали його впертим. Він на це зовсім не ображався, а все думав про дорогу, що нікуди не веде. Скоро він підріс, сам уже вулицю переходив, не те, що раніше, коли дідусь його за руку переводив. Одного ранку пішов він з дому та й подався у далекі мандри, щоб з'ясувати, куди веде таємнича дорога, покрита густим бур'яном. І вся у вибоїнах. Добре, що дощу не було, а то під ногами лежали самі калюжі. бабіч неї височів живопліт, а потім ліс почався. Віття дерев тісно перепліталося вгорі і утворювало темну прохолодну галерею, в яку проникали лише поодинокі промінці сонця і освічували її, мов ліхтарі. Мартіно все йде та йде. А галереї нема кінця краю. Вже в нього ноги болять, і здається, що було б краще вернутися назад. Та раптом Мартіно вгледів собаку. Де собака, там і хата? зміркував Мартіно, або принаймні людина. Метляючи хвостом, собака побіг йому назустріч, лизнув руку та й подріботів назад дорогою, щомиті озираючись. Щоб упевнитися, чи йде Мартіно на зерці. Іду, іду!» – мовив зацікавлений Мартіно. Нарешті ліс порідшав, угорі прозирнуло небо, а дорога вперлася в залізну хвіртку. Крізь грати Мартіно побачив великий замок. Усі двері й вікна в ньому були навстріж відчинені. З усіх димарів бухав дим, а на балконі стояла гарна, пригарна сеньора. Вона привітно махала рукою і гукала Заходь, заходь, Мартіно, впертий. Отже я дійшов до кінця дороги, зрадів Мартіно. Якби не висеньоро, я б і гадки про це не мав. Мартіно відчинив хвіртку, перейшов через парк і, опинившись у замковому залі, вклонився чарівній сеньорі, що саме простувала вниз сходами. Вона була препишно вбрана, куди тій феї чи принцесі, і привітно всміхалася. Отже ти не повірив на слово, чому не повірив, що дорога ця нікуди не веде? Бо це не синітниця, хоч як багато на світі доріг та цікавих місць, куди більше. А вже ж, була б тільки охота мандрувати, а зараз я покажу тобі замок. Було в тому замку безліч залів, наповнених ущерть розмаїтими скарбами, чисто як у тих казкових палацах, де сплять зачаровані красуні і де морські страховища зберігають свої багатства. Були тут діаманти, коштовне каміння, золото, срібло. І в кожному залі сеньора казала: Бери що тобі до вподоби! І я позичу тобі воза і коней. Самі розумієте, що Мартіну не треба було припрошувати. Вертався він додому з повним візком. Напередку сидів дресирований собака, що вмів правити кіньми і гавкав, коли вони дрімали або збивалися з дороги. У селі хлопця вважали мертвим, а тому зустріли з великим подивом. Собака розвантажив на Майдані всі скарби. Мальнув двічі хвостом на прощання і сівши напередок, зник у хмарі куряви. Мартіно пообдаровував усіх і друзів, і ворогів коштовними подарунками. Безліч разів він розповідав про свої пригоди, і завжди, як тільки закінчувалася розповідь, хтось із слухачів кидався додому по візок і коня та пускався в дорогу, що нікуди не вела. Однак іще ще того вечора поверталися вони один по одному похнюплені, дорога для них обривалася в лісовій гущавині, далі її заступала щільна стіна дерев і тернисті хащі, і не було видно ані хвіртки, ані замку, ані вродливої сеньори. Отож, як бачите, часом буває, що скарби дістаються лише тому, хто перший нову дорогу торує, а Мартіно впертий. Був першим. Сонце й хмара. Веселе величаве сонце подорожувало небом на своїй вогняній кареті, розсилаючи на всі боки своє проміння. А поряд пливла грозова хмара. Вона гнівалась і безперестанку мимрила. Ех ти, марнотрате пришелеповатий!» Розкидай, розкидай свої промені, побачиш, що тобі зостанеться. А сонце щедро сіяло на землю проміння, і кожна виноградинка на виноградних лозах щомиті брала собі один-два промінці. Кожен павучок, кожна билинка, квітка, водяна крапелька брали свою частку щедрого тепла. Нехай, нехай тебе обкрадають. Побачиш, яка їхня дяка, коли вже нічого буде красти. А сонце й далі весело котилося по небу, розсипаючи навкруги мільйони, мільярди промінців, і навіть не лічило їх. Аж надвечір сонце полічило, скільки промінців у нього залишилось. О, диво! Не бракувало жодного. Приголомшена хмара посипалась додолу градом, а сонце весело пірнуло в море. Кінець! Якщо вам сподобалось, ставте пальчик вгору. Якщо ні, тоді донизу. Дякую всім, хто дослухав казки по телефону до кінця, і скоро почуємось!